Ми сьогодні проводимо цю презентацію в Головному ситуативному центрі Ради національної безпеки і оборони України. Наш центр дозволяє в режимі реального часу відслідковувати та реагувати на наявні небезпеки за допомогою зведення усіх інформаційних баз, які підпорядковані державі, та фахово аналізувати ситуацію та забезпечувати прийняття швидких і адекватних рішень. Варто зазначити, що рішення про створення Головного ситуативного центру країни було прийнято ще у 1993 році, тобто в минулому столітті. Але він запрацював лише 16 січня поточного року. Я хочу вам продемонструвати деякі можливості. Так ми можемо подивитись завдяки супутниковим технологіям не тільки на будь-яку точку на території нашої країни, але і на країну-агресора. Будь ласка, переключіть на супутник. Зокрема, це аеродром Міллерова, наскільки я бачу, Російської Федерації. В тому числі ми можемо подивитись, як, наприклад, працюють транспортні коридори в зоні проведення антитерористичної операції. Переключіть на транспортний коридор. Дякую. Це транспортний коридор біля Лисичанська. Ми можемо побачити, як працюють ті, хто забезпечує безпеку цього транспортного коридору, а також технічні служби, які дають дозвіл на провезення або вантажів, або прохід фізичних осіб.